помолитися за душі загиблих бійців. З такою метою сьогодні пройшли парафіяни центральними вулицями Львова. Віряни вшановували пам'ять захисників і молилися за мир в Україні. Відбувається така хода вже вдруге. На сьогоднішній день маємо таку потребу молитися за воїнів, які полягли на сході України. І це є також така ця хода, яку ми зараз розпочинаємо, є в намірах миру, миру в нашому місті, миру в нашій державі, щоб все ж таки цей мир настав, якого ми так дуже очікуємо. Треба молитися і за них пам'ятати, і просити Бога, щоб все закінчилося добре, а їм вічний спочинок. І родинам, щоб не смутилися, тому що вони вже в небі. Хай Боже їх прийме до свого царства. З 2014 року під час бойових дій на сході України загинули близько 10,5 тисяч українських бійців.